Без щеплень до учнів зась. У Кропивницькому трьох невакцинованих викладачів музичної школи тимчасово відсторонили від роботи. За словами дирекції, працювати з дітьми педагогам заборонили, бо ті не мають ковід-сертифікатів. На захист викладачів стали батьки учнів. Рішення адміністрації вважають протиправним і вимагають негайно поновити вчителів на посадах. Інакше позиватимуться проти керівництва музшколи до суду. Хто правий у цьому конфлікті, спробував з'ясувати Володимир Іванченко. Ми вважаємо, що це незаконно, що це суперечить Конституції. Пані Світлана не стримує емоцій. Її син та донька вчаться грі на скрипці в музичній школі. Коли виростуть, хотіла б побачити їх на великій сцені. Але зараз відвідувати уроки діти не можуть. Вчити їх просто нікому. Викладачку, в якої займалися малі, директорка школи відсторонила від роботи, бо та не була вакцинована. Дитина не розвивається, у дитині здібності великі, а тепер все. Рішення керівниці мама вважає нелогічним, адже довірити своїх дітей невакцинованій вчительці не боялася. Абсолютно ні. Ніяких претензій до цього. Тим більше вчитель займається з дитиною індивідуально, один на один в класі. Це не масові збори. Онуки пані Галини поки що теж нудьгують вдома без музики. Безкоштовні уроки скрипки брали в школі двічі на тиждень. Наймати ж викладачів для приватних занять вдома бабуся грошей немає. Це дуже дорого буде. Це буде дуже дорого, якщо індивідуально займатися в приватному ракурсі. Це дуже буде дорого, і нам це не під силу. На вимушених канікулах викладачка пані Олена з понеділка. Телефоном жінка розповідає, зарплатню на час відсторонення їй не платять. Не нараховується також робочий стаж. Та вакцинуватися все одно не хоче, бо нещодавно перехворіла на ковід. Наразі в мене є довідка про антитіла, яка підтверджує те, що я перехворіла на коронавірус. І там досить високий рівень антитіл. Я не бачу сенсу зараз. Принаймні, мені вакцинуватися, я не бачу. Втім, директорка школи категорична. Пояснює, працювати з учнями, спираючись тільки на ЕФА-тест, викладачці дозволити не вправі. Аби поновитися на посаді, їй треба надати ковід-сертифікат. Або ж отримати довідку про протипокази до вакцинації, яку кілька днів тому затвердили в МОЗ. Наголошує, це вимоги уряду, а не її особисті забаганки. За непослуг змушена буде заплатити солідний штраф. Чітко прописано про те, що якщо керівник цього не зробить, він буде мати штраф. Штрафи серйозні, ви бачите, це не 200 карбованців, що я могла би там якось. 34 тисячі штрафів. Та батьків аргументи директорки не задовольнили. І за правовою допомогою вони звернулися до юриста. За словами фахівця, вимагати дозволу працювати невакцинованим викладачам законні підстави є. Оскільки урядова установа про обов'язкову вакцинацію педагогів суперечить Конституції та Європейській конвенції про права людини. Потрібно пам'ятати, що наші права і свободи можуть обмежуватися згідно Конституції у разі, якщо введено надзвичайний стан або військовий стан. Зараз таких ситуацій у нас немає. Тому, в принципі, тут є всі підстави для того, щоб у разі, якщо особа не хоче вакцинуватися, її не допускають до робочого місця, то це, в принципі, може мати місце і перспективи виграти в суді цю справу. На підтримку відсторонених педагогів підписалися кілька десятків батьків. Документ передали дирекції музичної школи. Дозволити працювати невакцинованим викладачам батьки вимагають негайно. Якщо до них не дослухаються, пригрозили масовими протестами та готові захищати викладачів у судах. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».